В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділлі» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. З 11.30 до 12.00 лунатимуть електросирени у населених пунктах Хмельниччини у четвер 29 серпня. Про це повідомляє начальник управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької ОДА Юрій Корева. За його словами, це відбуватиметься у межах планової перевірки місцевих систем оповіщення. Із метою перевірки працездатності системи оповіщення щоквартально, в останній четвер останнього місяця кварталу, проводиться перевірка регіональної системи оповіщення. Це, по-перше, перевірка апаратури кризового центру, яка дозволяє запуск сирен по всій області, перехват телеканалу «Поділля-центр», перехват FM-радіостанцій для доведення інформації до населення. Також проходження всіх сигналів по апаратурі оповіщення до районних відділів поліції, до районних державних адміністрацій. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка поліція не виявила. У Хмельницькому патрульні виявили 6 водіїв, які керували автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода в обласному центрі без травмованих. На службу 102 за ніч надійшло 96 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 98 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 5 дітей – 3 хлопчика та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грамів. 14 поховань 12-14 століття періоду князів Куріатовичів знайшли при розкопках у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила нам старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська. Мета їхньої експедиції, каже, знайти фундаменти церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Бачила Анастасія Збродова. Дмитро Ленчук – студент Вінницького державного педагогічного університету. Розповідає, що на розкопках в Кам'янці-Подільському вдруге. Його завдання, каже, слідкувати за спеціалізованими робітниками, щоб вони дотримувалися методики розкопу. Також моє завдання – це чистити поховання, тому що за 5 років, що я працюю з Ларисою Іванівною, мені постійно потрібно було працювати із похованнями. І я не лише їх чистю, тобто я готую для фотографії і так далі. Я також їх замальовую, тобто наношу накреслення. Окреслення дає нам ширшу картину. Фотографія нам дає тільки, ми бачимо тільки поховання. А коли ми бачимо всі поховання накреслені, тобто ми бачимо простір, як вони були розташовані в тому самому просторі. Старша наукова співробітниця Інституту археології НАН України Лариса Виногродська розповідає, займається більше 40 років археологією. Експедицію в Кам'янець-Подільський приїхала вчетверте. Ми проводимо вже другий рік тут розкопки, і ми шукали церкву Покрова, яку тут збудували основателі Кам'янця, як говориться, Каріатовичі, брати Каріатовичі. В минулому році ми знайшли тут костьол Станіслава 16 століття, от, і знайшли склеп Михайла Потоцького середини 16 століття, який був похований за переделами костьола, тому що він був протестант, і в костьолі неможливо було хоронити таких. Лариса Виногродська додає, двоє скелетів, які знайшли, передадуть до Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Вчора в нас був антрополог Інституту археології, який досліджує скелет. Він частково завіз, а частково залишив, бо консервація буде, і сказав, що обидва скелети чоловічі. Ділянку на території замку під розкопки будуть розширювати, каже Лариса Виногродська. Шукатимуть інші частини фундаментів церкви до середини вересня. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.